17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. О 16-й годині проголосувало 800 виборців із 1913 на одній з найбільших дільниць у Хмельницькому, яка розташовується у приміщенні обласної філармонії. Про це повідомив голова комісії дільниці номер 486 Світлана Стародуб. Зараз там працює моя колега Леся Боровець, вона з нами на прямому зв'язку. Прохід виборчого процесу ви будете спілкуватися з головою виборчої комісії Світланою Стародуб. Отже, пані Світлана, скажіть, будь ласка, яка виборців зранку чи, можливо, післяобідню пору? Саме більше виборців було зранку. Зранку приходили літні люди і старшого віку люди. Молоді було мало. Тобто приватна, якби така категорія вікова? Так, така категорія старшого віку, так. А скажіть, будь ласка, чи не виникало, можливо, якихось таких технічних проблем, чи всього б було достатньо скриньок, людей? Технічних питань не було. Керівники філармонії допомагали нам в цьому. Деякі питання були, ми до них звернулися, вони все організували дуже гарно. Ми їм вдячні за це. Так. Можливо, якщо порівняти з попередніми виборами, як проходять ці вибори? Спокійніше? Спокійніше ці вибори пройшли, в нас ніяких порушень не було на нашій дільниці, все пройшло дуже добре. Наразі це вся інформація на дану годину? З нами на зв'язку з однієї з найбільших дільниць у Хмельницькому була наша кореспондентка Леся Боровець. Перебіг виборів на Хмельниччині відбувається спокійно. Такі дані станом на 15-ту наводять у громадянській мережі «Опора». Про це повідомив координатор спостереження у Хмельницькій області Андрій Попик. За його словами, суттєвих порушень, які могли б вплинути на виявлення спостерігачами «Опори», не зафіксовано. Перебіг відбувається спокійно, в місті Хмельницькому взагалі дуже спокійна обстановка, немає якихось серйозних проблем в усіх виборчих дільницях, які ми відвідували, немає скарг ні в спостерігачів, ні в виборців. Власне, одною з особливостей, яку ми помічаємо, дуже мала кількість виборців, які не знайшли себе в списку виборців. Тобто, коли на президентських виборах у нас бували ситуації, коли масово 5-10 виборців були, що не знайшли себе в списках на виборчій дільниці, то сьогодні ми опитували голів комісії, власне, були або один випадок такий, або взагалі не було. Порушень, що стосуються захисту виборчих прав, громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Володимир Гарієвський не помітив. Та додає, проблемою залишається мобільність виборчих дільниць для малодоступних груп населення. В рамках дня голосування ми здійснюємо моніторинг дільниць, зокрема міста Хмельницького, щодо доступності маломобільних груп населення. Зокрема, перевіряємо питання доступності ті дільниці, які розташовані вище першого поверху. Дійсно, є проблема, вона залишається. Ми розуміємо, що це не просте питання, створена спеціальна робоча група в міській раді, але є розуміння того, що не завжди є можливість перенести, наприклад, дільницю на перший поверх, наприклад, в дитячому садочку на Озерній дільниця взагалі перебуває на третьому поверсі. Крім того, перевіряли, чи дотримані вимоги щодо розмірів кабінок, щоб туди могли заїхати люди на візках, щодо додаткового освітлення. В даному випадку ці питання простіші, тому вони міською радою оперативно вирішені. Саме на міську раду покладено, як на орган місцевого самоврядування, обов'язок щодо матеріально-технічного забезпечення виборчого процесу. 21 виборець проживає у селі Свічна Летичівського району. Виборча дільниця знаходиться за 9 кілометрів у селі Кудинка. Аби виборці віддали свій голос, їх забирають та відвозять туди автівкою. А хто не може їхати, голосує вдома. Як це відбувається, бачила Леся Боровець. 8 із 21 виборця, що проживає у селі Свічна, голосують вдома. До них зі спеціальною скринкою їдуть представники виборчої дільниці. Колись у селі жило понад 200 людей, каже Катерина Чучвера. Жінка мешкає тут все життя. Раніше ходила сама на вибори. Тепер не може, то їде до неї зі скринькою. Чекає від виборів наступне. Саме більше миру і щоб вся Україна була нероздільна. Щоб добробут більший був у людей, щоб краще жилося. Станіслав Красний за свої 89 років не пропустив жодні вибори. Щоб було краще, щоб було більше грошей отримати пенсію,
такого вот таке діло. От додавали гроші, на мені нічого не додали. 2000, що це? На 4 душі. 2000. Щоразу голосую. Ну нічого не правди нема. А тут в нас толку немає і не буде. Все. Його сусідка Олена Нечаюк молодша на 10 років. Каже, на вибори ходить щоразу, хоча вважає, що не варто. Сподівається, що в країні після виборів процвітатиме правосуддя. Я очікую, щоб було не мені добре, а он моїм дітям і онукам добре. Я надіюся, що буде добре. Загалом у списках виборчої дільниці номер 679 села Куденка, куди відноситься село Свічна, 172 виборці, 24 з яких голосують за місцем перебування, каже член виборчої дільниці Тетяна Кордонець. За її словами, вибори проходять спокійно. Транспортно буває, те саме доставляємо. І самі добираються, як є можливість. Є такі люди прописані, але там не проживають. От, є такі на заробітки поїхали. Порушень у нас немає ніяких. Зауважень не було. Вибори спокійно проходять. Хмельничанин Микола Харкун доглядає за старенькою мамою у селі Свічна. Щоб проголосувати, взяв відкрипний талон в обласному центрі, хоча до цього був не надто активним виборцем. Каже, сподівань багато. Якийсь порядок навели в цій державі, в селах цих навели, бо зараз стали ті кусти вже, що невозможно. Стопи хоча б поміняли, такого геначе я не знаю, що... Для держави щось друге, звісно, для нас стовпи, керниці, щоб поладили. Медицина, щоб була, бо вони обіцяють, Костянтин не знає, чи дострою там, чи зроблять. Щоб ближче було той рентген, чи там послухав, хоч давлення поміряв. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. У Хмельницькому попрощалися з 28-річним хмельничанином Богданом Бігусом. Він служив у 8-му окремому полку спеціального призначення Збройних сил України. 18 липня під час виконання бойового завдання він загинув на Сході. Господу помолимо. На Майдані Незалежності панахиду проводять священики Православної церкви України. В останній путь провести Богдана Бігуса прийшли близькі родичі загиблого, особовий склад та підрозділи полку спеціального призначення, якому він проходив службу. Ми ж, дорогі браті і сестри, прощаємося сьогодні з Богданом і молимося за його душу. Бачимо це бездиханне тіло. Це дійсно дуже велика втрата для нас, каже начальник групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталій Могила. У Богдана наразі залишилося двоє маленьких діточок. Наймолодшому 1.5 роки. Це дійсно втрата і величезна втрата, коли сини батьківщини, які навіть не прожили, йдуть від нас і кладуть своє життя за свою батьківщину. За словами начальника групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталія Могили, подробиці загибелі до закінчення офіційного службового розслідування по факту загибелі військовослужбовця не розголошуються. Тетяна Ворожцова, Володимир Заянчуковський. Новини. Сьогодні, у день виборів, наша інформаційна служба готує спецвипуски новин. На телеканалі ЮА «Поділля» наступний випуск новин дивіться о 19.00. О 19.20 спецефір ток-шоу «Тема дня». Протягом дня дивіться останню інформацію про перебіг виборів на Хмельниччині на наших офіційних сторінках у Фейсбук, у нашому ефірі наживо, прямі включення та оперативна інформація. Наразі це всі новини. Побачимось.